Після тривалої перерви знову радий вас вітати. З часу нашої останньої зустрічі минув місяць, а отже сьогодні підіб'ємо підсумок подій, що вже стали історією. Сьогодні, зокрема, дивіться про таке. У Бродар День міста святкували 3 дні, якими були святкування цьогоріч. Із сесійної зали адмінбудинку цього місяця відбулось 4 засідання сесії Бродівської районної ради. Нарада представників влади та керівників лісопідприємств Бродівщини зі сільськими головами нашого району, про що говорили на нараді. Чергове засідання громадської ради, що вирішували на зустрічі. У Бродах за кошти Міжнародного фонду відкрили кабінет енергоефективності. Як це було? У день храмового празника парафіяни Воздвиження Чесного Животворящого Христа урочисто відзначили 2 знакові події – 25-ліття відновлення своєї духовної святині та 25-річчя архієрейських свячень Сокальсько-Жовківського єпископа Михаїла Колтуна. Хто на Львівщині найкращий господар? 4 фермерські господарства були нагороджені під час аграрного фестивалю, яке місце зайняли бродівчани. Новини освіти, яким цей місяць був для освітян району. Спортивні новини, якими здобутками у цій сфері можуть похвалитись бродівчани. Усе це вже за мить, залишайтесь разом з нами. Розпочнемо сьогодні з найприємнішої події вересня у нашому місті. Зокрема, в межах святкування 934-ї річниці з дня заснування міста у нас відбувся цілий цикл заходів. Це різного роду конкурси, спортивні змагання та концертна програма. Власне, у другий день свята відкрили новий спортивний майданчик. Міський голова Анатолій Белей, начальник управління фізичної культури та спорту ЛОДА Роман Хім'як привітали усіх присутніх із Днем міста на новому сучасному спортивному майданчику. Чин освячення здійснив настоятель храму ВЧЖХ отець Ярослав Царик. Святкову програму подарували активні спортивні та креативні вихованці Бродівського районного центру дитячої та юнацької творчості. На будівництво спортивної споруди з обласного бюджету виділили 550 тисяч гривень, решта – з міського бюджету. Майданчик спорудили в межах реалізації обласної програми «Спортивний майданчик на 2017-2021 роки». З нагоди урочистого відкриття футбольного поля були перші удари по м'ячу. Ще один комплексний спортивний майданчик побудували в межах Державного фонду регіонального розвитку. Його відкрили на території опорного закладу Бродівська ЗОШ 1-3 ступенів номер 4. Загальна вартість об'єкту – понад 3 мільйони гривень. Таким чином, 17 жовтня відбулось відкриття комплексного спортивного мультимедійного майданчика зі штучним покриттям, легкоатлетичними біговими доріжками та майданчика з наливним покриттям. Чин освячення майданчиків здійснили настоятелі храму Собору Пресвятої Богородиці міста Броди отці Іван Богдан та Андрій Вихори. Спортивно-розважальну програму для дітей підготували педагоги та учні Бродівської ЗОШ номер 4. Директор школи Людмила Сидорчук висловила слова шани усім, хто допомагав реалізовувати даний проект та вручила подяки. Хочу вам сказати величезну подяку, величезне спасибі за вашу допомогу, за вашу підтримку. Зрештою, нам вдалося завершити реалізацію цього проєкту «Реконструкція спортивного майданчика» на території Бродівської загальноосвітньої школи номер 4. Після урочистостей відбулись футбольні та волейбольні турніри за участю школярів. Варто зазначити, що це не єдиний такого виду об'єкт, який побудований цього року на Львівщині. Серед них – комплексний спортмайданчик зі штучним покриттям і біговою доріжкою у Жовкві, універсальний спортмайданчик у Червонограді та мультифункціональний спортивний майданчик зі штучним покриттям у Бориславі. Також області збудували вже 17 футбольних полів зі штучним покриттям. Хочу подякувати усім вам, хто долучився до реалізації цього проєкту. Хочу сказати вам, дорогі дітки, що міська рада завжди буде за те, щоб в нашому місті будувалися дитячі майданчики, а також і спортивні майданчики, щоб ви вели здоровий спосіб життя. А 14 вересня в приміщенні актової зали Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 у рамках відзначення Дня міста провели конкурс «Чарівна бродівчаночка». У конкурсі взяли участь талановиті та креативні учасниці віком 9-11 років. Талановиті бродівчанки вражали глядачів своїми здібностями, вокалом, танцювальною майстерністю та виконанням творів на музичних інструментах. Гарний настрій та позитив дарував вихованець будинку дитячої та юнацької творчості, а компетентне журі чесно та неупереджувано оцінювало конкурсанток.
Титул «Міні-міс Броди 2018» здобула Вікторія Зоріна, учениця 4 класу Бродівської ЗОШ номер 1. Усі учасниці конкурсу отримали дипломи з титулами та цінні винагороди на головній сцені святкування Дня міста у неділю 16 вересня. До Дня міста Бродівський історико-краєзнавчий музей відкрив фотовиставку «Броди в об'єктиві», яка сформована за результатами конкурсу історичної фотографії на основі світлин, які були надані небайдужими мешканцями міста Броди та інших міст. Як зазначає директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук, це прекрасна нагода дізнатися більше про історію нашого міста. Умова така була, що мають бути фотографії, які розповідають чи висвітлюють сторінки історії міста, якісь події, якісь об'єкти, будинки, або те, що вже немає, або те, що було десь одноразово. Тобто ті, що фотографії, які нам доповнять відомості про історію нашого міста. І ще одна цікава виставка. З нагоди відзначення 100-річчя Західноукраїнської Народної Республіки Геоінститут соціології міст за підтримки Департаменту з питань культури, національності та релігії облдержадміністрації презентували пересувну виставку «ЗУНР у війні та державотворенні». Про це інформує офіційний сайт Бродівської райдержадміністрації. Виставка охоплює весь період існування ЗУНР та найважливіші сторінки її історії. Її вперше запрезентували у Музеї визвольної боротьби України, згодом продемонстрували у школах міста Львова та народних домах Городоччини і Бродівщини. Далі виставку розмістять у школах Жидачівського та Дрогобицького районів. А тим часом на стадіоні «Ювілейний» у Бродах провели спортивні змагання. Зокрема, делегація спортсменів з Польщі взяли участь у міжнародному турнірі з футболу та волейболу. Так, з нагоди Дня міста на стадіоні «Ювілейний» відбувся міжнародний волейбольний матч між ВК «Єдність» та ВК «Жихлін» Республіки Польща, а також міжнародний турнір з футболу, відкритий Кубок міста Броди 2018 серед команд з міських рад. Очолив делегацію Жихліна бургомістр Жегош Амброзяк. Привітав волейболістів і бродівський міський голова Анатолій Белей, який побажав спортсменам усіх команд успішної гри та гарних вражень від перебування у Бродах. Згуртованість, сильний командний дух та мистецтво розуміти один одного допомогли досягти бажаних результатів. Усі отримали задоволення від гри. Бродівські волейболісти від колег з Польщі отримали подарунки. Усі учасники волейбольного та футбольного турнірів були нагороджені грамотами і кубками. А в середину ми! Пошли! Біжіть сюди! І далі! Доки спортсмени змагалися, начальник управління фізичної культури і спорту облдержадміністрації Роман Хім'як здійснив моніторинг будівництва майданчика зі штучним покриттям на території опорного закладу Підкам'янська ЗОШ перших-третіх ступенів. Нагадаємо, що цей об'єкт будується за кошти обласної програми. Наша каденція депутатів Львівської обласної ради закінчить рахунок таких спортивних полів, таких спортивних комплексів, які далеко зайде за 100. А далі до подій зі сесійної зали адмінбудинку. Цього місяця відбулось 4 засідання 21-ї сесії Бродівської районної ради. У роботі сесії традиційно взяли участь голова районної ради Євген Швед, заступник голови Віра Підгрушна, депутати Львівської обласної ради Олег Панькевич та Ольга Шайдуліна, представники органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, ЗМІ та громадськість району. На першому пленарному засіданні було оголошено депутатський запит до першого заступника голови Бродівської РДА Володимира Адамця, начальника відділу освіти Миколи Сторожука, щодо заміни вікон на енергозберігаючі в одній зі сільських шкіл району. Також серед інших було прийнято звернення до президента України щодо присвоєння звання «Заслужений працівник культури України» Ярославу Линіву. Під час другого засідання сесії Бродівської районної ради теж було розглянуто ряд питань. На третьому засіданні, яке провели 11 жовтня перед початком пленарної частини, Євген Швед запропонував присутнім народним обранцям та запрошеним хвилини мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів та цивільних громадян, які відстоювали цілісність та незалежність нашої держави. На сесії розглянули питання про депутатські запити, звернення та заяви, уточнення показників районного бюджету на 2018 рік та ряд інших питань. Сьогоднішнє засідання оголошується.
Проте найцікавішим все ж стало четверте засідання сесії 18 жовтня, на якому розглядались різні питання, проте найбурхливіше обговорювались наступні – про ситуацію, яка виникла у ТРК «Броди» та про призупинення навчально-виховного процесу у Батьківській загальноосвітній школі першого ступеня. Відбулось чергове засідання комісії з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення, яке провела начальник відділу економічного розвитку, інвестицій, промисловості та торгівлі Наталія Ковальська. Під час роботи комісії було заслухано 10 суб'єктів господарської діяльності, які, за даними фіскальних органів, виплачували зарплату працівникам нижче рівня мінімальної заробітної плати. З усіма суб'єктами господарювання проведено роз'яснювальну роботу. Крім іншого, було наголошено на тому, що всім працівникам важливо знати та розуміти, що заробітна плата в конвертах – це не тільки неотримання соціальних пільг, виплат, а й мізерна пенсія на старість. І вже 25 вересня на території Бродівського ринку працівниками Бродівського сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області було проведено флешмоб на тему «Легальна зарплата – наш соціальний захист». Метою заходу було привернути увагу мешканців міста і району до важливої проблеми легалізації трудових відносин. Перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації Володимир Адамець провів нараду з питань організації та проведення осіннього призову громадян відповідно до указу президента України. Під час наради розглянули питання організації осіннього призову молоді району на строкову військову службу. Також присутніх було проінформовано щодо порядку оповіщення громадян призовного віку та прибуття їх за викликом на призовну комісію. Основна проблема в оповіщенні – це є сезонні роботи, а також велика кількість по інформації сільських рад. Люди перебувають поза межами населених пунктів, і тому оповіщення здійснюється вкрай погано. Ну, але ми будемо старатися виконати цей наряд, бо тому що якщо ми, то хто крім нас? І наступна новина теж у продовження військової теми. З Буковини на Львівщину на навчання відправили 15 резервістів. Зокрема, з Чернівецької області на навчання до Бродів відправили хлопців, які проходили навчання на базі однієї з льотних бригад. Термін навчання, як зазвичай, один місяць, протягом якого резервісти опанували нові знання та вміння, а також надали допомогу з відновлення техніки, яка наразі потрібна нашій армії. По завершенні навчань вони повернулись додому. 20 вересня відбулося засідання комісії з питань призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Комісією було розглянуто 37 звернень щодо надання допомоги. 7 заявників отримали відмову у наданні соцдопомоги згідно з чинним законодавством. Також було розглянуто питання щодо надання державної соціальної допомоги внутрішньо переміщеним особам. 8 громадян з числа ВПО отримали позитивні рішення. 12 вересня у сесійній залі адмінбудинку відбулася зустріч представників влади та керівників лісопідприємств Бродівщини зі сільськими головами Бродівського району. Головною темою розмови стала лісова галузь Бродівщини. Розпочав робочу нараду з керівниками лісопідприємств району та представниками органів місцевого самоврядування голова Бродівської районної ради Євген Швед. Далі слово мала начальник Держгеокадастру Бродівської РДА Оксана Струзюк. Присутні на зборах керівники ДП «Бродівське лісове господарство» та ДЛГП «Галці ліс», а саме Володимир Мокринський та Орест Ониськів, виступили зі своїми пропозиціями. Присутні розглянули звернення керівників лісових господарств району щодо поправки до закону України про утворення та діяльності сімейних фермерських господарств. Дана поправка передбачає земельний податок на всі лісові землі України. Голови сільських рад бурхливо обговорювали це питання, після чого вирішили зустрітися знову. Держава сьогодні вам до кінця року добавила його, щоб ви мали цей податок. Ну, якщо говорити про плюси і мінуси, його взагалі мало не бути. Але вони додали цей податок. І вони просять 22 гривні за один. Ну, тобто це 0,1% сьогодні, в 2018 році, 22 гривні. Який він буде в 2018, все залежить від тої індексації і від того, чи будуть лісові господарства заставляти проводити нормативну грошову оцінку на землі лісового фонду за межами населеного пункту. Розумієте? Він може бути ще менше. Ну, ми ж не знаємо, який буде по методиці, коли вони його проведуть. Це вже буде наступний наш діалог уже з гостями, як нам надалі їх заставляти чи підтримувати, допомагати проводити цю нормативну грошову оцінку.
Відбулось чергове засідання громадської ради. На засідання було винесено ряд питань, а саме йшлося про впровадження медичної реформи та підписання декларації зі сімейним лікарем. Важливо, що безкоштовна допомога буде надаватися тільки на першому етапі. Коли пацієнт прийде до вузькопрофільного спеціаліста, послуги будуть платні і не відшкодовуються. У свою чергу керівник Бродівського районного товариства захисту дітей-інвалідів Надія Наталія Попова представила організацію і програми її діяльності. Начальник Бродівської районної служби газопостачання Наталія Ревуцька проінформувала присутніх про те, що питання рекомендованого платежу не є обов'язковим, і наголосила, що якщо споживач оплачує рекомендований платіж на наступний місяць, то дана сума відмінусовується від загальної оплати. Також під час засідання було розглянуто питання щодо пільгового проїзду. З 1 січня наступного року це питання покладається на органи місцевого самоврядування. Цей місяць виявився плідним і для Бродівської міської ради. Зокрема, броди сподіваються отримати кошти від уряду Німеччини на реконструкцію очисних споруд. Так, 29 вересня під час офіційного візиту делегації з німецького міста Вольфрацгаузен до нас у рамках мікропроекту «Громади в єдиному світі» було отримання запевнення німецької сторони у підтримці на отримання гранту на реконструкцію очисних споруд міста Броди. Під час зустрічі міський голова Бродів Анатолій Белей зазначив, що місто має вирішити дві нагальні проблеми – покращити очищення стоків та запровадити цивілізоване поводження зі сміттям, зокрема сортування відходів. Ми прагнемо того, щоб німецько-українське партнерство вийшло на новий рівень співпраці і саме працювало не лише у сфері гуманітарної сфери, а і також з питань політики розвитку. У Бродах за кошти Міжнародного фонду відкрили кабінет з енергоефективності. У рамках проєкту «Енергоефективне врядування в Україні» у Бродівській гімназії імені Івана Труша відбулось урочисте відкриття демонстраційного кабінету з енергоефективності. Гімназія стала переможцем у мікропроєкті «Інкубатор енергоощадності», яким передбачено придбання обладнання факультативу «Основи енергозбереження». Клас уже забезпечений приладами, які продемонструють школярам переваги запровадження енергоефективних технологій. Даний проєкт реалізовано за фінансування Міжнародного Вишеградського фонду та за сприяння Асоціації енергоефективні міста України. Таким чином, нами було в рамках цього проєкту придбано ноутбук, такий портативний проєктор, який дозволяє переглядати, дозволяє бути йому включеним протягом трьох годин без відсутності мережі, і цей Xerox Printer 3.1. Від теорії і до практики. На Бродівському ринку встановили енергоощадне вуличне освітлення та новітню систему оповіщення. Зокрема, для якісного економного освітлення ринку було придбано 12 енергоощадних вуличних світильників, а також закуплено 11 рупорних гучномовців. На черзі підготовчі роботи з влаштування стоянки на 120 паркомість. 27 вересня, у день храмового празника парафіяни Воздвиження Чесного Животворящого Христа міста Броди, урочисто відзначили дві знакові події – 25-ліття відновлення своєї духовної святині та 25-річчя архієрейських свячень Сокальсько-Жовківського єпископа Михаїла Колтуна. З нагоди цих двох ювілеїв наше місто відвідав правлячий архієрей Сокальсько-Жовківської єпархії. На в'їзді у місто духовного архіпастиря зустрічав міський голова Анатолій Белей, а біля храму вітали адміністратор отець Ярослав Царик, духовенство та вірні. Сьогодні, через 25 років, ми вітаємо вас у цьому храмі, щоб ви звершили разом з нами, вірними священниками, цю архієрейську святу літургію. Після читання Святого Євангелія, звертаючись з проповіді до присутніх у храмі, владика Михаїл наголосив на значенні Животворящого Христа у житті кожного християнина. Зокрема, він зазначив, що це справжня духовна зброя і опора для нас. Привітали парафіян з храмовим праздником і голова Бродівської районної ради Євген Швед, перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Адамець, народний депутат України Михайло Бондар та бродівський міський голова Анатолій Белей. Хочу подякувати присвяченому Вітаю вас 25-м річчям вашої архієрейської хіротонії, як першого єпископа Української греко-католицької церкви, висвяченого у відродженні України. Вітаю як архіпастиря вірної вам Сокальсько-Жовківської єпархії, де здійснюю
де здійснюється і моє служіння як народного депутата у 4 районах вашої партії. Бажаю вам основу здоров'я, блаженства та многое ще. Зворушливим моментом урочистостей у храмі стало принесення дарів парафіян. Завершилися урочистості спільним водосвяттям, благословенням Сокальсько-Жовківського єпископа та урочистим обходом навколо храму. Здоров'я, потіхи в житті, щоб ви своєю радістю, своєю любові, любові. 14 жовтня у рамках відновлення пам'ятки архітектури національного значення 18 століття храму Воздвиження Чесного Христа і Святого Йосипа Обручника у селі Підгірці Бродівського району громада села розпочала доброчинну реставраційну ініціативу «Подаруй ангелу крила», мета якої – врятувати витвори мистецтва храму та привернути увагу до загальної реконструкції будівлі. Для втілення амбітної мети на свято Покрову Божої Матері у парафіяльному храмі села Підгірці відбулися доброчинні святкові заходи, літургія й освячення копій чудотворних ікон Західної України, благодійний концерт, свято сирника і ярмарок. Нагадаємо, що цей храм пережив дві світові війни. Дуже важливо відновити вікна, бо коли падає дощ, то вода затікає в церкву і руйнує унікальний розпис храму. Своїми силами парафіяни храму вже відремонтували верхній маленький купол, встановили одне велике вікно та облагородили храмову територію. На відновлення церкви потрібно за приблизними підрахунками 16 мільйонів гривень. Востаннє цей храм реставрували у 70-х роках минулого століття. Реквізити для пожертви через банк зараз знаходяться на ваших екранах. Слава Ісусу Христу! В рамках віднови пам'ятки архітектури національного значення храму Воздвиження Чесного Христа і Святого Йосифа Обручника, що у Підгірцях, запрошуємо вас приєднатися до нашої безтермінової реставраційної ініціативи «Подаруй ангелу крила». Добродіями було передано ряд сакральних історичних скульптур, і вони, так як і сам храм, потребують реставрації. Зокрема, скульптури ангелів, які за часи різних історичних обставин зазнали певних пошкоджень, фрагментів рук, ніг, а також крила. Звідси і отримала назву ця доброчинна реставраційна ініціатива «Подаруй ангелу крила». Ми запрошуємо вас приєднатися до віднови пам'ятки архітектури національного значення цього старовинного, красивого історичного храму, а також скульптур, які для цього храму є передані, долучитися до їх реставрації. Будемо раді, якщо зможете підтримати нашу благодійну реставраційну ініціативу під гаслом «Подаруй ангелу крила». Хто на Львівщині найкращий господар? 4 фермерські господарства були нагороджені під час аграрного фестивалю. Зокрема, на Львівщині другий рік поспіль відзначають кращого господаря-фермера. Цього року одноіменний фестиваль відбувся на ринку Шувар, куди з'їхались фермери з різних куточків області. Кооператив «Покрова» зі села Заблиці Бродівського району отримав звання кращого сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу. Тут за рік виготовляють 644 тонни молока. Нині кооператив розрісся фактично на піврайону. Участь у проєкті беруть 10 громад. Постійно відкриваються нові пункти збору молока. Нагадаємо, що торік кооператив відкрив у Бродах власний фірмовий магазин молочної продукції. Урожай зібрали, здобутками в аграрній сфері похизувались. Тепер час поговорити про практичне застосування дарів природи. Ні, кулінарної рубрики поки що не буде. Поговоримо про інше. Ось, до прикладу, усім відомий гарбуз. Є головним символом свята, про яке чув кожний, але не кожний його святкує. Ви вже, мабуть, здогадалися, що мова піде про Хеллоуін. Цікаво, а чи святкують День усіх святих у Бродах? І що бродівчани знають про це свято? Хеллоуін –
святкують за кордоном, в Америці, якщо я не помиляюся. Вшановують, як то вам правильно пояснити. Просто-напросто діти передівалися і ходили, як в нас говорять, по сусідах, там якось вони співали пісні, чи як, я точно не пам'ятаю, і їм за це давали цукерки. Чи святкуєте ви? Чи я святкую? Ні, не святкую. Знаю, але я його не признаю. Ну, ми тільки в ньому участь не хочемо приймати, не любимо такого. Ага, не підтримуємо. Чому? Не знаю, ті маски їхні, таке чорне, ні, якесь таке. Ну, чесно кажучи, я від нього не в восторгі. Чому? Ну, не знаю. Це теперішні свята, в нас колись таких не було. І, ну, я відношусь так, свято, наче хай святкують. Але щоб, ну, щоб дуже так ціло, що то свято, то ні. Ну, що воно в Америці спочатку було, потім в нас. А чи святкуєте? Ні. Це свято осінь, всі одягаються в костюми маскарадні. Ось, проводять свято, не проходить пізно осінню. Чи наряжають гарбузи, діда, бабу, там таке ваше свято осінь. Чи святкуєте ви? Ну, ні, в селі такого немає. Це таке свято, коли повстають всі душі мертвих і, як би то сказати, святкують і спілкуються з тим світом, що тут. Чи святкуєте? Я особисто, скажімо так, не переодіваюся в ці карнавальні всякі штучки, але подобається подивитись, подобається поучаствувати, але так, скажімо так, більш скромно. Це воно заключається в тому, щоб когось налякати. Ага, ні. Знаєш, воно прийшло до нас з Європи. Ну, в принципі, може, і колись і святкували, але загально не так, як зараз. А загально я рахую, що то є, ну, з Європи, за границею. Тобто. Чи святкуєте ви його? Я? Ні, ну моя дитина частково так. Ну, вони танцювали, передягалися в святкові бабійошки, можна сказати, гарбуз, свічки і все. А так то діти ходили по хатах з гарбузом, ну і просили або солодке, або гроші. Знаємо. Що ви про нього знаєте? Ми категорично проти нього. Чому? Особисто, тому що це не по-християнськи. Свято, яке прийшло до нас з-за кордону, з Англії, Америки, популярне воно тим, що святкують духи, щось з духами пов'язане. Ну, тобто щось такого плану, щось нечисте. Чи святкуєте ви? Ні, не святкуємо. Ми релігійна сім'я, тому не святкуємо. Знаю, відношуся абсолютно негативно, тому що це, ну, фактично антихристиянське свято. То з християнством воно не сумісне абсолютно. Перевдягаються, солодощі просять, гарбузи вирізали, були малі. Та святкували. Ну, я знаю, гарбузи вирізали, свічки ставили, коли стемніє. За брамою ховалися, лякали перехожих до цього. До речі, Хеллоуін – це свято, яке має шалену популярність за кордоном. Зокрема, пишно яскраво святкується в Британії, США, Канаді, Ірландії і дещо скромніше в інших країнах. Проте вже декілька років це свято відзначають і в Україні. Дата Хеллоуіну незмінна – 31 жовтня, а якщо точніше, то в ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Символом та головним атрибутом Хеллоуіна є гарбуз. Молодь зазвичай святкує цю ніч на всіляких тематичних вечірках і дискотеках, а закінчується такий вечір зазвичай в сімейному колі за осінньою вечерею. На столі обов'язково повинні бути страви з гарбуза та яблука. Кожна перша неділя жовтня – традиційне свято працівників освіти. Так, 4 жовтня вся освітянська родина Бродівщини зібралась у Народному домі на урочистості. Тут були присутні директори, вчителі навчальних закладів району, методисти відділу освіти, гості з Білокуракинського району Луганської області, які перебували на Бродівщині в рамках програми «Зміни Україну разом». Приємною частиною заходу стало вручення грамот, подяк та цінних подарунків районної ради, райдержадміністрації, міської ради, відділів освіти та культури, Департаменту науки і освіти облдержадміністрації, кращим освітянам Бродівщини.
25 вересня у залі Бродівського дошкільного закладу номер 9 відбулася зустріч у клубі професійного спілкування «Вихователь, педагог, актор, лікар дитячих душ». Присвячена 100-річчю з дня народження Василя Сухомлинського та з нагоди професійного свята Всеукраїнського дня дошкілля. Педагоги-дошкільники за допомогою художнього слова Василя Олександровича спробували доторкнутися до найтонших струн людської душі та показати усі свої багатогранні таланти. Бажаємо вам успіхів у вашій праці. Бажаємо вам вдячних батьків, хороших дітей, спонсорів. Це зараз є немає важливо, щоб підтримати дошкільний заклад у належному стані. Потрібна невелика підтримка і громади, і влади. Також і батьків. День вихователя відзначили і в Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича. Цього дня у коледжі поставили фотозони, дошки та стіни були одним із яскравих фрагментів дійства. В польоті мильних бульбашок, дитячих ведмедів та надувних кульок студенти мали змогу зануритись у дитинство. Родзинками холу стали крейдова дошка, оформлена студентами та фотозона з повітряними кулями. А ще день дошкілля також допоміг зібрати дитячі спогади, а саме світлини років, коли студенти самі були у віці дошкільнят. А ще на стінах коледжу можна було ознайомитись із висловами відомих людей про виховання та вихователів. Цьогорічне оформленням коледжу і створенням неймовірної атмосфери взяли на себе третєкурсники – група Д-31, керівником якої є Чижевська Ольга Юрівна. Наше свято особливе, бо усі ми такі ж – вільні, креативні, творчі і натхненні. Любимо любити, відчувати і літати. 1 жовтня в рамках програми Єврорегіону «Карпати Україна. Змінимо країну разом» на Бродівщину прибула делегація учнів та освітян із Білкораканського району Луганської області. У перший день зустріч на базі Бродівської гімназії імені Івана Труша розпочав роботу мовний табір. Також гості взяли участь в акції «Зв'язок поколінь посади дерево миру» з нагоди Дня людей похилого віку та десятиліття програми підтримки жертв нацизму, яка проходила біля пам'ятника скорботній матері. Під час заходу встановили у парку лаву з пам'ятною табличкою та висадили алею з 10 катальп. Акцію організував отець Ярослав Царик за сприяння Бродівської міської ради та благодійного фонду «Карітас». Сьогодні, у цей прекрасний день, 1 жовтня, другого місяця осені, коли сонце обігріває цю землю своїм теплом, відзначаючи Міжнародний день людей похилого віку по цілому світі, ми задумуємось над тим, яке прекрасне людське життя. Цього ж дня гості-педагоги із селища Білокуракини відвідали і заповідну ділянку Національного природного парку «Північне Поділля» під Лисецьку гору Білу. Відтак працівники природоохоронної установи провели для гостей невеличку презентаційну екскурсійну програму. Зокрема, луганські педагоги оглянули величний пам'ятний хрест на Маркіяновій горі, побували у славнозвісному селі Гаваречина. Тут в майстерні митця Гончаря вона побачила, як виготовляється відома гаварецька кераміка, і навіть взяли участь у майстер-класі з її виготовлення. І у вечірню пору педагоги-мандрівники із Луганщини знову повернулись до міста Броди і побували у Бродівському лісгоспі. Зустрічав гостей ВО директора Орест Онисків. Розповідаючи про історію створення підприємства, він зазначив, що цьогоріч воно відзначає своє 70-річчя. А з 26 по 28 вересня у Сумах проходив всеукраїнський зліт учнівських лісниць закладів середньої та позашкільної освіти. Львівщину представляла наша команда учнівського лісництва «Паросток» Бродівської ЗОШ номер 4. Школярі учнівського лісництва креативно підготували і захистили науково-дослідницькі роботи про догляд та вирощування лісових культур. Кінаш Вікторія посіла друге місце.
10 жовтня – день народження шкільного музею етнографії та художнього промислу Поповецької ЗОШ перших-других ступенів, відбувся семінар-практикум для керівників шкільних музеїв «Роль шкільного краєзнавчого музею у формуванні професійної мобільності педагога в умовах нової української школи». Учасники семінару були приємно вражені проведеною екскурсією в етнографічному музеї, куточком хліба навчального закладу, екскурсією населеним пунктом. Доторкнулися вчителі історії до історичної реліквії літопису села, побували на старому австро-російському кордоні. А 21 вересня у приміщенні Бродівської центральної районної бібліотеки відбувся тренінг за участю учнів різних шкіл району з теми «Що Бродам і Бродівщині робити з Йозефом Ротом?». Тренінг провели вчитель зарубіжної літератури та психолог Ясенівської школи Оксана Булишин і вчитель зарубіжної літератури Бродівської ЗОШ номер 4 Галина Вишневська. Учні розробили власні бачення і перспективи розвитку даного питання, які використовуватимуть у майбутньому. Ну, по-перше, тренінг – це цікаво для дітей, адже це різні методи та форми роботи. Це робота в групах, це живе спілкування, це різні вправи і так далі. На жаль, в Бродах, як ми бачимо по тренінгу, одиниці чули ім'я Йосифа Рота. А його слід популяризувати в першу чергу в нашому місті, звідки він У Бродах міжшкільний учнівський парламент організував вечір вуличної музики «Бугаї Мюзик Фест». Координатор Бродівського міжшкільного учнівського парламенту Мирослава Островська зазначила, що ініціювали і організовували дійство учні. У цьому їх підтримала і Бродівська міська рада. Свято сприяло усе – чудова погода, гарний настрій, майстерні виступи вихованців Бродівської школи естетичного виховання. У межах проєкту «Український Донбас» у Львівській області та на сході України відбувся ряд заходів культурних обмінів. Зокрема, з 17 по 23 жовтня колективи районного народного дому міста Броди та народного дому села Суховоля здійснили поїздку у селище міського типу Білокуракине та село Павлівка Луганської області, де представляли свою творчість. Окрім того, відбувся обмін працівниками культури. 28 вересня у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича відбулися козацькі забави. Конкурс строю і пісні «Перетягування линви» – усе це демонструє патріотичний дух кожної команди. Показує силу хлопців, які мужньо борються за титул переможців. Естафета з кільцями згуртувала команд дівчат і показала їх єдність для досягнення цілі. Новинкою цього року став конкурс із викладачами. Вперше в історії козацьких забав перемогу здобув перший курс. Бродівська міська рада перемогла у міжнародному турнірі з футболу у Жовкві. Зокрема, працівники Бродівської міської ради та депутати міської районної ради взяли участь у міжнародному футбольному турнірі з нагоди Дня міста Жовква. Футбольний трофей урочисто передав міському голові Анатолію Белею капітан команди Бродівської міської ради Андрій Дудчок. 5 жовтня у місті Броди відбулася відкрита першість Бродівської ДЮСШ з легкоатлетичного кросу. Змагання проводились у 4 вікових групах – 2002-2003 роки народження, 2004-2005 роки народження, 2006-2007 роки народження, 2008 роки народження і молодші – на дистанціях 500 та 1000 метрів. На змаганнях відзначились вихованці зборівської ДЮСШ Тернопільської області. Ну, по суті, це наші традиційні змагання. Ці змагання започаткував ще колишній директор Бродівської спортивної школи Богдан Місак. А з 22 по 23 вересня у Новояврівському в рамках проведення обласних ігор Львівщини відбулись змагання з шахів, участь у яких взяли 19 команд в категорії «Дорослі», 16 команд в категорії «Ветерани» та 7 команд в категорії «Люди з інвалідністю» з різних районів Львівщини. Команда Бродівського району здобула 13 місце. Вже традиційно в останню суботу вересня, а цьогоріч це було 29 числа, в актовій залі Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбувся 6-й етап Кубка області «Юні таланти Львівщини» серед дівчат та юнаків. Цьогоріч Бродівщина прийняла рекордну кількість учасників, їх було аж 140. До юних спортсменів та їх батьків з вітальним словом звернулися представник Федерації шахів Львівщини Микола Матвієнко, начальник відділу освіти Бродівської РДА Микола Сторожук, головний організатор змагань Богдан Мисак.
Гарного настрою подарували усім солісти Юлія Каленюк та Марічка Шах. Переможці та призери були нагороджені кубками, медалями та грамотами за фінансові підтримки Бродівської міської ради. До 20 вересня у місті Львів були проведені змагання з пляжного волейболу. За перемогу боролись 12 команд, серед інших і команда бродівчан. Оскільки дівчата, які представляли честь Бродівського педколеджу, були минулорічними чемпіонами, то вже знали, що потрібно робити для перемоги. І, звичайно ж, перший день виграли усі ігри. У запеклій боротьбі хлопці-студенти педколеджу зайняли 4-те місце у першості Львівської області. 28 по 30 вересня юніорська збірна СК «Гетьман» брала участь у Кубку Галичини 2018 з кікбоксингу. Учасниками змагань було близько 250 спортсменів з 9 областей України та Угорщини. Бродівські кікбоксери у кількості 4 спортсменів вибороли 2 перших, 1 друге і 1 третє місця. 6 жовтня, відповідно до програми спортивно-масових заходів на 2018 рік, в спортивному залі Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбулась першість Бродівського району з настільного тенісу серед чоловіків, жінок та ветеранів. Переможцями змагань стали Шишкін Микола, Дубина Ігор, Симканис Марія. Призерам вручили кубки, медалі та грамоти. Захід відбувся за фінансової підтримки Бродівської міської ради. З таким був цей місяць. Про події з кримінального життя району дивіться вже у наступному випуску. Вдалого всім дня і до зустрічі!